Вже вчора, а не з наступного понеділка, у садочках Кременчука відновили роботи з утеплення після вимушеної паузи. У четвер субпідрядні організації почали завозити будівельні матеріали до дошкільних закладів. І сьогодні у садочку номер 11 роботи почались о 5:30 ранку. Вчора прийшли працівники, які займаються заміною вікон, повідомили мені про те, що вони з сьогоднішнього дня будуть відновлювати у нас роботу і будуть міняти вікна в двох групах. Це очікувана реакція на вимогу міського голови Віталія Малецького. Справа у тому, що у кількох садочках Кременчука будівельники не встигли до 1 вересня виконати комплекс робіт з покращення енергоефективності. А на деяких об'єктах необхідно переробляти вже зроблене, бо якість не відповідає зазначеній у контракті. З 1 вересня по 20 садочок був зачинений із-за того, що не були проведені роботи по улаштуванню відкосів. На даний момент в 4 групах ці роботи проведені, тому роботу садочка було відновлено. І на даний момент проводяться роботи по заміні вікон в 2-й молодшій групі. Через несумлінну роботу, проведену субпідрядною організацією, дошкільні заклади були змушені призупинити процес навчання або працювати не на повну потужність. Втім, вже сьогодні ремонт зрушив з місця. Працюють будівельники і в садочку номер 70. Ми сьогодні будемо виконувати демонтажні роботи, тобто збивання старої штукатурки, потім ґрунтовка непосередньо 2 рази, хороша пропитка ґрунтовкою, монтаж гіпсокартону на відкосний профіль, тобто Елька. Завтра вже будуть производитися непосередньо шпакльовочні роботи фінішним слоєм. Тимчасово садочок не приймає вихованців. Ми не маємо змоги прийняти дітей. Сталося це з тої причини, що оздоблювальні роботи в харчоблоці були не виконані. Ось тому запропоновано було батькам або перечекати цей період вдома, або зв'язували з нашими сусідами, садочками поруч. І там, де були вільні місця, ми своїх діток тимчасово влаштували в ті садочки. Весь обсяг проведених робіт наразі під пильним контролем представників Європейського банку реконструкції і розвитку. Фахівці ретельно перевіряють якість ремонту і документують всі недоліки. Втім, вже зараз колектив садочку відзначає позитивні зміни від енергоефективних заходів. Садочку вже більше 40 років існування. Капітальних ремонтів у нас не було. Тому, звичайно, зношення матеріальної бази дуже велике. Навіть на цьому першому етапі, коли були замінені вікна, ми зараз от на вулиці похолодало, ми зразу відчули, наскільки стало тепліше і комфортніше знаходитися в будинку. З наступного понеділка у садочках Кременчука очікують ремонтний бум. І будівельники мають надати максимально якісний результат, адже за роботу з недоліками фінансування вони не отримають. Ірина Серьохова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.